Храм Православної Церкви України збудують в Олександрії. Відповідне рішення прийняла міська рада. Проєкт на розгляд вніс Сергій Кузьменко. Перед початком будівництва відбудуться громадські обговорення щодо визначення місця розташування споруди. Також буде створено благодійний фонд, аби кожен міг підтримати зведення храму. В Олександрії Православна Церква України чекала на це рішення понад 10 років. Раніше проєкт погодили всі депутатські комісії та майже всі фракції міської ради. Як колись в 91-му році ми робили декларацію про незалежність, так і сьогодні ми робимо декларацію про те, що в місті Олександрія буде православний храм України. Механізм дуже простий. Створюємо благодійний фонд. Кожен олександрієць, кожна людина, яка має серце відкрите до такої справи, скаже своє слово не просто словом, а слово вагоме, яке дасть можливість реалізовувати цей проект.